Шановна адміністрація, викладачі та студенти Одеського національного медичного університету, профком та студентське самоврядування з найщирішими побажаннями хоче вас привітати з новим 2022 роком. Нехай прийдешній рік залишить лише найтепліші спогади та примножить їх безлічю нових. Бажаємо здійснення найзаповітніших мрій, грошового збагачення і невичерпної енергії для нових відкриттів. Нехай вас супроводжує хронічний успіх, гостра вдача і стан повного духовного, фізичного і соціального благополуччя. Проявляйте таку ж наполегливість і силу, як господар цього року. Будьте в ресурсі. Нехай жодне з ретроградних положень не похитне вашу рішучість та віру у краще. Здоров'я вашим рідним і близьким. Миру усім нам. Бажаю з новими силами та щасливими відчуттями досягати нових успіхів. Нехай кожен день буде наповнений яскравими фарбами та незабутніми враженнями. Зі святом! З новим!